Юридичні консультації у Тернопільській міськраді надають тернополянам безкоштовно. Усі, хто має таку необхідність, можуть звернутися з понеділка до четверга з 16 до 18 години в міськраду. Допомагають людям працівники юридичного управління та інші юристи структурних підрозділів міськради. Попередньо записуватися не потрібно. Ці питання врегульовані розпорядженням міського голови, яке було прийнято в 2010 році ще. Тобто на інформаційних дошках ця інформація є, і кожна людина може підійти. Якщо людині десь не, скажімо, не виходить прийти в цих часових рамках, безпосередньо можна звернутися в управління правового забезпечення міської ради. Тобто працівники вислухають і в межах компетенції, і в межах ситуації можуть надати роз'яснення. За юридичною консультацією до Тернопільської міськради люди звертаються з різними проблемами, каже Олександр Печіль. У понеділок тернополян консультують стосовно землекористування та будівництва. У вівторок – щодо питань опіки, піклування, квартирного обліку та приватизації приміщень у гуртожитках. В середу роз'яснюють питання у сферах житлово-комунального господарства та екології, транспорту, зв'язку, комунального майна. В четвер – стосовно питань правопорядку, взаємодії з правоохоронними і контролюючими органами, дотримання місцевих правил та інших вимог благоустрою на території міста. Найчастіше звертаються з такими питаннями, як землекористування, будівництво. Виникають різного роду і сімейні питання, тобто люди звертаються десь і по питаннях, які, скажімо, підвідомчі правоохоронним органам, але, звичайно, людей вислуховується, надається консультації. Людей в загальному в рік, якщо можна підсумувати, 12-й рік, це десь було в районі 400 людей, понад 400 людей, тобто зверталися до нас за різного роду консультаціями. Якщо ставляться питання, які, скажімо, знаходяться поза межами повноважень Тернопільської міської ради, людям надається рекомендація, куди можна безпосередньо звернутися. Чи то в прокуратуру, інші правоохоронні органи, чи це є взагалі питання безпосередньо судового розгляду. Такі ж безкоштовні юридичні консультації надають соціально незахищеним тернополянам і в управлінні соціальної політики міської ради, спільно з юристами управління і координаційної ради молодих юристів Тернопільської області при головному управлінні юстиції у Тернопільській області. Приймають людей у приміщенні управління соціальної політики за адресою Тернопіль, вулиця Лисенка, 8, 16 кабінет, в робочі дні. Час і дату прийому необхідно попередньо узгодити за номером телефону 23 56 70.